Добрий вечір. Що я можу сказати? Ну, я просто подумав, що раз така у нас атмосфера, то треба почитати щось таке, якусь соціальну поезію, громадянську лірику. І я заліз в свої архіви, почав роздруковувати це. І його виявилось стільки багато цього. Оказується, я такий, громадянський лірик, да, як оказалось. Тому я тут ці листоси оцих от паперів наложив. Я не знаю, як я буду читати, в якому порядку. Буду якось перебирати, щось брати, щось відкладати. Тому не звертайте уваги, коли я буду тут копирсатися в своїх листочках. Ну і, мабуть, перший вірш треба прочитати такий от. Він був якраз написаний в розгар подій, коли це от і передає, ну, той дух Майдану, який я тоді відчував. Ой, це не тут. Майданівське. От на хіба було таке робити? Прийшов з Майдану, ліг, заснути не може. Сходив у душ, поїв, відкрив Фейсбука, та те та все, коротше, 2 години. Ну все, вже точно, сука, не заснути. Побутав дідько написати комент, тепер якийсь гандон сидить і строчить у відповідь прокльоної погрози, а ти собі вовтузишся у ліжку і в сни полинеш тільки на світанку. Проспиш роботу, день піде на смарку і знов з температурою на Майдані. Тож не ходи з Майдану без причини, а спати і в наметі ніхуйово. Ось тобі раз, Донбас, ось тобі на, війна, ось тобі штик, ніж. Ось окупант, гріш, ось тобі брат, кат, ось контрабас, відкат, вдома сусіди, хами, видали б з потрохами, де в головах ад, там випада град, бах і даху нема, добре, що не зима, що у вас там, тіло, вчора знов прилетіло, ось тобі степ бай степ, суки, порвали леп, бачиш, яка красота, тра-та-та-та-та. Завжди когось зустрінеш. Незнайомого, так цікавого. В столичній кав'ярні на Пушкінській ми з пивом, дідусь із кавою. Дідусь якийсь французький письменник, хоч з виду і не схожий на алкоголіка. У нас компанія теж не краща, так і сидимо за одним столиком. В дверях з'являється друг Сивий, і з ним ще декілька добровольців. Вибачте, в нас сьогодні 200-й, ми там тихенько пом'янемо хлопця. Було козаку 18 років, що ж то все робиться, колись буде досить. Друг Сивий, буквально залізна людина, друг Сивий в тілі осколки носить. «Хто ці люди?» – питає француз. «Це наші солдати, у нас війна». «О, ні, я проти». «Проти чого?» «Проти війни. Війна не нужна». Завтра у мене лекція в Лілле, як це, по-вашому, о дружбі народів. Так ми ні на кого не нападали. Це не важливо. Я проти. О-ля-ля, каже француз, я придумать нові стихи проти війни. Хватає олівець і починає строчити на листочку. За заднім столиком бійці-добровольці, не цокаючись, п'ють мовчки. Кабаліст дід Юхим зі Станиці Луганської 6 днів з гаража не виходив до неділі пасхальної. А на 7-й день сотворив голема закляттями й молитвами шахтарськими. Сотворив його з чорнозему і породи відвальної. Окропив з голови до ніг алхімічними чарами, що колись натаскав у кишенях з НВП «Зоря», вкарбував на чолі слово «кавод» різцем токарним, а в уста вклав сторінку із заповіта, вирвану зі старенького кобзаря. Вийшов голем у діда Юхима, всім големом голем. Так 100 років тому тут хрестились, побачивши трактора. Як явився народу козак, розбуялим і голем, що той Шварценеггер із першого «Термінатора». Голем мацав дівок вечорами біля криниці, випивав одним махом у шинку відро самогону і здригалась, неначе від грому вечірня станиця, коли йшов він по вулиці з піснею про коногона. А вночі, повернувшись додому, як блудний син, плакав так, що у діда Юхима ходила хата. Я камінюка і не можу змиритися з цим. А вони живі і вибрали бути ватою. Хто навчив цих людей, що життя – це не мирна війна? Хто сказав їм, що можна терпіти і чекати роками?
де проніс у кишені і бідкається сатана, там вже сам Елохім безпорадно розводить руками. Так, я глиняний бовдур, але ж я із цієї землі, і вона в мені стогне, і плаче земля моя рідна. Тож піду я, Юхиме, погляну, що там на нулі. Бо я все ж каменюка, і мене в тепловізор не видно. І рознісся тоді по всіх околицях страх. Сібори почали зникати на блокпостах. Ну, як зникати? Когось об землю, когось об стіну. Ех, шкода, не гостює у нас Тарантіно. Дуже довгими стали для когось вкраїнські ночі. Сиволапі рязанські віхрються, не дуже то й спився. Бо ні ні, та й зблиснуть у зловісні пітьмі антрацитові очі. І почується голос. А ну, скажи, паляниця. Ось ЕПРФМ передали в 10-те, що голем попав на розтяжку. Дід Юхим посміхається так, аж іскри летять з лиця. Розглажує вуса, запалює люльку, наливає смачне із пляшки і слухає пісню про Коногона з того боку сіверського дінця. Садок вишневий коло хати, раби сапають буряки, танцюють фрелек з парубки, висить дитинка розіп'ята, над тільцем пурхають круки, сігують мати на порозі, моститься ззаду син Пріап, в світлиці на іконі цап, сім'я вечеря на підлозі, парує смажений кацап. Або йдуть американці, співають «Baby, don't you cry!» Лунає спів за небокрай, ти ж убиралась, моя мамця! Жидофашистський рідний край. Римлянин Гальба дійшов до кордонів світу, вижив один із когорти в ганебній війні. Нині туніка його вишиванкою свита, Гальба щасливо спивається на чужині. Римлянин Гальба не вірить у велич імперії, Гальбі до сраки, що там скажуть в сенаті. Гальба зміняв на колядки марудні містерії, друзі його бородаті і волохаті. З ними він варварський ельп'є щоночі до ранку, хвилями линує собача брехня над селом, як із сюрбою братів на шинкарському ганку. Гальба співає у ніч «Імператор хуйло!» Гальбі не вічно пить пиво і дівчата брюхати, щерблений гладіус прагне своєї гульби. Друзі його бородаті і волохаті вже вистригають потроху суворі чуби. Ладушки-бравушки, прятки для ділки, лапотки до баюбаюшки, потешки, сирмяшки, кулички, канашки, кокошник, паребрики, аюшки, мишки-нарушка, дуняшки, избушки, ёлки-моталки, матрешки, ковришки, печурки, ярышки, лукошки, дубинушка, вошки да блошки, полба-елда, до сударыня-барыня, сел до гутарю калякою. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи. Під час війни. Industrial Art або Донбаська рапсодія. Лідійщик Опанас Германович дивився на цех розбитий і думав. Ентропія та й годі, все розікрали. Ні скла, ні дерева, ні заліза, ні гуми. Були часи, ревіли гармати, трава зеленіла, давали баби, цідив роздратовано блюмінг слянинг. Після чого починались реальні мати. Вітя, сказав він підсобнику Віті, бачиш, яка рафінована зграда. Вибрати можна все, що на світі, тільки нізя рідний цех обирати. Я на дахах цих розкрилим підлітком повню ганяв головів. І не тільки. Вітя гімно відколупував віником, Опанас Германович цитував Рільке. Вітя, харенто колупатись. Я говорю, ти мовчи і слухай. Їм наші сляви нафіг не здались, тож ми їх задавимо величу духа. Вітя, скажи, в чому сила? Не знаєш? Чого вас там вчили в вашій попасні? Скажеш, що вправді, Вітя, а як же ж? Сила це, Вітя, мистецтво сучасне. Бачиш сміття і підвішані рейки. Вітя, включай когнітивну грацію. Що перед нами, Вітя? Літійка.
Хуєйка, Вітя, це арт-локація. Це зробив наш проект «Донбаська рапсодія». Піаримо його через соцмережі. Звемо журналістів, нехай приходять і стрімлять весь день, щоб в онлайні стежити. Якщо коротко, Вітя, ти роздягаєшся на голо і носишся по цеху, як вагон відчеплений. Якщо трусиш яйцями, це якби перформанс, а хтось доторкнеться, це вже хепенінг. Тут головне триматися впевнено. Ти це вмієш, місцева порода. Я ж буду грузити філософські терміни, щоб снови боялись розкрити рот. Ну що тут казати, діло пішло. У ненаситних пошуках трешу їхали люди з самої столиці. І з культурної столиці, і з першої. Казали, як це концептуально. Або, як це відповідає духу епохи. Опанас Германович повторював, це не тільки перформанс, це ще й хепенінг. Отже, трогаємо, друзі, трогаємо. Так стіни бетонні цеху ливарного, сумного, самотнього, сірого, звичного заграли в контексті бекграунду гарного, наче руїни Колізея античного. Заборушились громадські структури, зрушені з місця проєктом відвертим. Приїжджав на свята міністр культури і Анжеліка Рудницька з концертом. І тривала рапсодія аж до глибокої осені, поки не почали замерзати калюжі, бо ще так-сяк виглядали перформанси, а з хепенінгами було вже не дуже. І зимою з чекушкою, банкою кільки, заховавшись від градів в сирому підвалі, Опанас Германович цитував Рільке і твердив: «Бієнале, Вітя, а вже ж бієнале!» Поезії. Ну, це один з віршів, який був написаний якби на злобу дня, така сатира. Це вже скільки, 2 чи 3 роки, прошу, 2 роки минуло. Я нагадаю, як 30 жовтня 19-го року журналісти опублікували фото з перепискою в телефоні нардепа від «Слуги народу» Богдана Яременка. Під час засідання Верховної Ради він нібито спілкувався із повією про надання інтимних послуг за гроші. Ну і потім ви пам'ятаєте цю історію, як він потім сказав, що він це зробив навмисне, щоб спровокувати і все таке. Отже, як це буде насправді? Звістку приніс швидкокрилий Меркурій сенатору. Жриця із храма Венери шукає з ним зустрічі, щоб у термах заграти йому на флейті кіфарії за нагороду щедротну у 100 динаріїв. Щастю недовго радів блудодійний розпусник, бо загірник поважний розніс новину по околицях. І ось вже на форумі натовп буде неспокійний, і трибуни гнівливі промови свої виголошують. Перетворили сенат на якийсь лупанарій. Ось воно як, коли слуг допускати до влади. Ти ж козлоногий сатир, що до пестощів спраглий. Як ти матроні свої у очі подивишся? Вийшов сенатор тоді і звернувся до Риму. Все, що ви чули про мене, брехня і неправда. Тобто, в якомусь там сенсі, звичайно, це правда, але не у тому, в якому усі ви подумали. Так я хотів насміятись у вічі плебеям, що ницість свою ховають за лицемірством, і тим, наче греколів вас присоромив облудних, і пішов у сенат, щоби далі писати закони примудрі. Доброго времени суток, дамы и господа, как всегда в это время и на этом месте, мы начинаем дискуссию на актуальные темы на нашем любимом Радио 200. Как вам известно, наше радио славится толерантностью к любым точкам зрения. Именно поэтому сегодня мы рады предоставить площадку для любого мнения. Можете звонить нам прямо в студию, мы, как говорится, всегда на дроте. А тема нашей сегодняшней дискуссии – Холокост, за и против. Рядом со мной сидят два гостя – расовый еврей и обычный немец. И я обращаюсь к первому из них. Итак, ваше слово, товарищ Геббельс. Всем добрый день. Понятна задача, но как бы мир ни был лоскутно сшит, лично мое мнение всегда однозначно – хороший жид – это мертвый жид. Дайте мне средства влияния на гаджеты, и я все решу за одну неделю. Господин Рабинович, что вы на это скажете?
Вы охуели? Вот, пожалуйста, типичная реакция мракобеса на инакомыслие. Я попрошу вас, господин Рабинович, быть толерантнее во всех смыслах. К нам дозвонился радиослушатель. Давайте послушаем, что скажут люди. Здравствуйте. Ну, во-первых, нужно, чтобы евреи поскромнее у себя в студии. А во-вторых, не убивать всех евреев. Нужно оставить какие-то квоты. Тех, что покрепче да поздоровее, можно отправлять на какие-нибудь работы. Вот видите, мнения разделились. Не все так однозначно на самом деле. Господин Рабинович, что вы на это скажете? Давай охуели. И все-таки, господин Рабинович, я бы вас настоятельно попросил подбирать выражения и уважать оппонентов. Ей-богу, терпеть уже нету сил. Товарищ Гебельс, уважаю вашу выдержку. Вы уж не смотрите на Рабиновича косо. Хотелось бы услышать ваше мнение по поводу окончательного решения вопроса. Идея моя, господа, такова. Взять всех жидов, уложить рядами. И чтоб на жидов не тратить дрова, надо жидов поджигать жидами. Да сколько я буду это, все это слушать? Что происходит? Где правосудие? Знаете что, господин Рабинович, я попрошу вас покинуть студию. Потому что принцип, правила Радио 200, свободная журналистика и широта взглядов. Это наш принцип и дело чести. А вот этого вашего национализма не надо. А на сегодня мы завершаем дискуссию и прощаемся с вами до следующей недели. Рабинович, вы еще здесь, идите нахуй. Да вы... Чатка. Суду бачити роботи Івана Семесюка. Ця пісня була написана спеціально на замовлення від Семесюка для гурту «Порятунок», правда, вони ще досі не зробили. Пісня вся просякнута ідеями гуманізму. Вона називається «Віший комуніста». Скручу вірьовку у кільце і вийду в поле чисте, знайду у полі деревце, повішу комуніста. Нехай лунає гасло це від села до міста. Віший комуніста. Прощайте, мама і сестра, і діти, і дружина. І ти у бій прийшла пора за вільну Україну, щоб мій народ не став як раб іще років на 300. Віший комуніста. Щоб землю ворог не топтав, пшениця, щоб родила, щоб не знущалася орда, готуй вірьовку і милу. Щоб не згасала красота і сонце променисте, вішай комуніста. Якщо москаль в якийсь момент захоче раптом миру, держи готовим кулемет і не ховай сокиру. Тримай багнет і пістолет, а тіло май м'язисте, і вішай комуніста. Коли натхнення надійшло, вішай комуніста. Плекай, народне ремесло, вішай комуніста. Студент, робочий, хлібороб, айтішник і баріста. Вішай комуніста. Час витрачати марно. Довіртеся інтуїції. Інтуїція не підведе. Не починайте ніколи пиздити без причини. Бо без причини пиздять одні рагулі і поци. Спитайте в кацапа, наприклад, чому він не в вишиванці. В принципі, хулі питати, наче і так не ясно. Бажано б походити, наприклад, на секцію боксу. Бо кацап може бути боксером. А ви ніхуя не боксер. Трапляється дуже часто, що ви вже доїбались і раптом собі згадали, бля, я ж ніхуя не боксер. Якщо вже занадто пізно і все не на вашу користь, спробуйте ситуацію звести на фарс і жарт. Скажіть, що ви пошутили. Розкажіть анекдот про євреїв. Покажіть смішну пантоміму. А потім зненацька в'їбіть. Кацап може бути хитрим. Ухилятися від ударів, кричати на всю «помогіть!» Або «ми же братський народ!» Не ведіться на ці провокації і робіть свою справу сумлінно.
Хай вам Кобзар помагає і навіки вічні. Амінь. Шапочка не за себе б'ють, за державу. Балаклава моя, балаклавочка, балаклавочка, балаклава. Розверни свій покров на кидочку, захисти від куль Україну. Шина, шина, моя ж ти шиночка, моя шиночка, моя шина. А прийдуть тітушки опівночі, як тебе, скажи, не любити. Ех ти, битка моя, ти биточка, моя ж биточка, моя бита. Вишуковуйся та вставай в рядок. Покуштуй, фашист, пляшку жару, беркут, беркутик, сучий виблядок, петушара ти, петушара. Грають ляписи у навушниках, вже не ті ми вчорашні мрійники, ми з тобою тепер порушники, ми з тобою для них розбійники. Отаката у нас забавочка, бій затятий, війна кривава, бережиш мене, балаклавочка, балаклавочка, балаклава. Звідки беруться ватники? То їх на світ рождає. Що за лелеки їх носять? В якій капусті беруть? Що то такі за вампіри, що мозок у них висмоктують? І що то такі за засранці, що в звільнене місце сруть? Те, що воно зростало, в дитячий садок ходило. Були в нього мама і тата, ну як мінімум вчителі. Ну що ж воно читало? Ну літерам вже навчили. Ну не бувало в Парижах, ну хоч у бабусі в селі. Може, на ватних фермах їх спеціально вирощують для якихось потреб специфічних, обдовбані драпом курці. А може, якісь дослідники плодять ГМО бабуїнів? Хоча мені часом здається, що то взагалі не савці. Чому вимирають коали, панди і білі ведмедики? Чому тільки ватники множаться? Хто їх пускає в тираж? Вітер мене не чує, море не розуміє. Лише з провалі по той віччя морок скрегоче. Крим наш. Я б хотівши водку руською пальоною, полюбила чоловічика зеленого, полюбила чоловічка чоловічика, а чого ж желать, то более, больше нечего. Деду Кати поліцай був, гніда блядская, Катя любит поліцая, Катя. Ватниця, одержимали, глупали, хитрожопали. Катя флаг укропский топчет в Севастополе. Потопчи, пей, Катюша. Ой. Катя флаг укропский топчет в Севастополе. В Севастополе парад, Кате нравится. Пей, Катюш, динатурат, хули, пятница. Потопчи, попрыгай с желтого на синее. За царя, за православие, за Россию, бля. Хто ж тебе одна так подправил, вышла? Ні з тобою не пели хором, кеть би прийшла. Ні з тобою ли, ні з тобою ли, моя родненькая. Ех ти, Катя, наша Катя толстомордень. Заболіт від полежаків. І ненародженим, і мертвим, і живим. Залишу я пораду, наче спадок. Кладіть бруківку в декілька шарів. Воно надійніше, та й про всяк випадок. А станеться гулянка чи пікнік, і ранок із бажанням похмелиться. Скляні пляшки не кидайте в смітник. Залиште трохи, раптом знадобиться. А маєте авто чи чоперок, і в гаражі пів метри вільних місця. Старі покришки кинь у куток. Нехай лежать, вони ж не просять їсти. І взагалі. Дорослий чоловік в хазяйстві має будівельну каску, листок заліза, биту, дробовик, кувалду, респіратор, вогнегасник. І доки півник ще не здох двоглавий, допоки друзі і часи мінливі, тримайте в гардеробі балаклаву, бо на віку бач, як на довгій ниві. Ці задоволені всім чувачки. Кожен день яке-небудь свято. На роботу ніхто не йде. З неба падає солодка вата, ковбаса на деревах росте. І нема там царів, і неволі,
І, звичайно, немає війни. Всі дівчата, звісно, голять. Мужики отакі пісюни. Але раптом хтось з дуру, чи з п'яну, чи ковбас переївши не в міру, скаже, знаєте, все в нас погано, бо нема у нас русского міра. І тоді пацифісти незграбні, наїжачившись миттю багнетами, бідолагу хапають за шкварні і люто пиздять всією планетою. Потім тіло всіляко катують. Потім вішають на ешафоті. Потім 10 разів четвертують. Потім топлять його у болоті. Можуть навіть іще розстріляти. І закопують в діжці і згноять. Тому що радість малята – це лише те, що дається з боєм. Пісня називається «Масонська січ». Тече Славутич, бурхливо і плавно, минає день. Її, мабуть, можна виконувати на мотив Обалачава. Та на будь-який мотив можна. Тече Славутич, бурхливо і плавно, минає день, минає ніч. Завжди на варті стоїть незламна, непереможна масонська січ. Хай вороженьки грозеться знову, усе навколо розбите вщент. А наша зброя – всесвітня змова, інтриги, підкуп і те, що ще. Здіймає гетьман, великий майстер, безжальну кельму, як булаву. У нас три цілі – загальне благо, будівля храма і спалить Москву. Над нами сяє промінням дельта. Масони, брате, ставай на герць! Завжди готові чинить вендетту наш гострий циркуль і косинець. Чужих ми раді в оману ввести, своїх проводять крізь лабіринт. Рукостискання, таємні жести і характерний масонський принт. А потім вип'ємо та погуляємо, бо в цім життя і весь наш резон. Масон масону, скажи, легаєм, а хто не з нами, той не масон. Тож начувайся, ворожий сину, готуй сідниці під божий бич. За рідну землю, за Україну, у бій іде масонська січ. Шановні колеги, чувачки та кобєти, і ті непонятні, що сидять між ними. Мене запросили з Єльського університету прочитати лекцію «Чому люди стали дурними». Хочу повідати вам, як це не сумно, але правди, пробачте, подіти ніде, тільки іноді бути занадто розумним – це пряма дорога у царство Аїда. Як вам відомо, незважаючи на нюанси поточні, еволюція рухалась, хоча й потроху. І на кінець кайнозоя оформились остаточно сапієнси звичайні і сапієнси боги. Боги мали здібності відповідні, бо мозок в них був як кавун херсонський. Вони збудували суспільство без злиднів, мали забави духовні і рідко плотські. Вміли читати думки, з тваринами розмовляти, прорахувати на сторіччя життєвий плин. І звідки вона взялася ця здатність клята, навчилися чути мову грибів і рослин. Рослини з грибами виявилися покидькими агресивними. Два злобних роди, чистий Гох і Магох. Змусити їсти це ніякими силами жоден себе не примусив сапієнс Бог. Особливо гриби, суцільні ватники і сталіністи. Людство накрила бентега грибної розпуки. М'яко сказати, стало огидно їх їсти. Більшість банально наклала на себе руки. Тварину і звичайний хомо не всякий захаває, а у богів так до кожної мишки пошана. Коні в сенаті, в барані виборче право є, а мову собачу зробили як другу державну. Можна не їсти теля і поросятка малого, можна малюска і рибу в себе не приймати, тільки не можна ж їсти зовсім нічого, бо хоч і боги, а все одно ж примати. І тоді наймудріший звернувся до всіх богів. Любі мої, так жити не можна надалі, бо примноживши мудрість за межі своїх берегів, ми попутно примножили наші гризоти і печалі. Нам треба усім змішатись з звичайними сапієнсами. І не треба казати, що всі вони мавпи тупі. Багато у чому ми з вами нашкодили самі собі, і наша еволюція, як бачите, зайшла в тупік. Так, я знаю, залишилось їх небагато, але слухай сюди, духовно-кровна спільнота. Щоби нації цілі розуму трохи прибрати, достатньо буває і одного ідіота.
Так ми гени свої нашим вдячним нащадкам залишимо. Врешті-решт, Homo sapiens – це наш братній народ. Треба, знаєте, друзі, бути трохи простішими. І грибок з помідоркою самі потягнуться в рот. Далі процес пішов непередбачувано інтенсивно. Наймудріші почухали репу і сказали «однако». Бо великий мозок – ознака є рецесивна, а маленький мозок – то є домінантна ознака. Тому потупішити на чуть-чуть не вийшло від слова «зовсім». Тобто «зовсім», звичайно, вийшло, але зовсім не на чуть-чуть. За три покоління стерлись ознаки богів колишніх. Розум на хліб не намажеш, тільки й можна почути. Ось на цій кулінарній ноті дозвольте промову завершити, бо треба ще в супермаркеті купити пиво і раки. Це тема ця не цікава і не актуальна, зрештою. А сьогодні по телеку знову пригоди придючої сраки. Доводив бабусь через вулицю. Не прибрався в кімнаті досі. До чужих дівок воно тулиться. А ще колупався у носі. Не віддав зарплату дружині. Закурив. Пробухав заощадження. Що ж ти, блін, за картинку робиш з російського телебачення? Репортаж. Господин Кисельов в Киеве страшно. Опять малоросов попутал нечистый. На площади варят военную кашу, по улицам толпами ходят фашисты. Кругом баррикады, окопы и рвы. Еще до сих пор мои руки трясутся. Когда тут узнали, что я из Москвы, меня хотели убить трезубцем. Кругом гомосеки и лесбиянки. От наркоманов деваться некуда. Студент-филолог из Могилянки избил 5 сотрудников Беркута. Мустафа на трибуне кричал про джихад. И толпа бесновалась. Хотим в Европу! А потом провели большой гей-парад, и все убежали ебаться в жопу. После митинга я захотел в туалет. Но с костенами криком «Героям слава!» на меня в подворотне напал Филарет и заставил креститься слева направо. На данный момент известно точно. Гитлер Адольф воскрешен отныне. Говорят, постарались минувшую ночью мальфары генетики из Коломыни. Коллегу свою потерял я давно. Ее тут поймали и, кажется, съели. В центре Крещатика батька Махно играется маузером на карусели. Быть может, старушки и те немногие не стали громить магазины и шопы. Потом объявили, что будет оргия, и все убежали баться в жопу. Я продолжаю свой репортаж из столицы фашистующей Украины. Сзади меня был гостиный двор. Теперь полюбуйтесь, одни руины. В переходах метро танцуют гопак. За это, скажи, воевали деды. Гуцулы в Михайловском, в лавре бардак, жиды, либералы и людоеды. Жидов тут вообще всех бы разом под суд. Простите, я хотел сказать иудеев. Они раздают прохожим мацу, вводят в гипноз и внушают идеи. Ночами творится такое, скажу я, от ужаса с треском взрывается сердце. Повстанцы, скукожившись возле буржуек, пьют ведрами кровь христианских младенцев. Под администрацией президента возможность была всех накрыть. Хорошо бы, но клич гомосеком раздался где-то. И все убежали ебаться в жопу. Господин Киселев, передайте Путину, что сколь бы ни были хохлы свирепы, на всякую нечисть найдется орудие. Дубинки, газ и духовные скрепы. Господин Киселев, передайте Путину, что Киев мать городов русских. Так пусть митингуют эти паскудины на львовских, бендеровских улочках узких. Пробьется с соборности юная зависть. Пойдем триедино топтать наши тропы. Извините, пожалуйста, я прерываюсь. Меня тут, кажется, в Ну, еще один випадок, який також трапився до землі. Там якось відбулася така розмова
Дословно його слова, як нам передали журналісти. Послушай, я президент этой страны, мне 42-й год, я ж не лох какой-то. Я тебе пришел и сказал, оружие убери, ты мне не переводи на акции. Я хотел увидеть в глазах понимание, а увидел парня, который решил, что перед ним лопух какой-то стоит. Як було насправді? Слухай мене, воя-цезар цієї імперії. Я 42 сатурналії, чуєш, відпразнував. Я ж тут не варвар якийсь, я прийшов і наказую. Гладіус свій прибери і лацею сховайся. Що ти мене переводиш на битву при акції? Намір я мав розуміння в очах твоїх бачити. Проте юнака я оздрів, Ганімеду подібного, що прийняв мене за ясніючу листям смоковницю. Нещодавно у нас з'явився новий науковець, я би навіть сказав, науківець. І після його захисту відбулася така розмова. Журналіст. Ви вже наклали на права журналістів і громадян. Можете... Ілля Ківа. Слиш, пішли со мною в туалет. Я тебе там розкажу і заодно закончу то, що не начав. А, дружочек, дебіл, блядь. Отже, як було насправді. Римський сенатор, славетний патрицій Ківерій, щоб уподібнитись до Діогена Сінопського, руку могутню під тогу прилюдно засовував і фалос родючий стискав з думками про німф і сатирів. Так він вчення своє створив нове філософське і, зібравши навколо себе мужів многомудрих, оголосив їм природу речей всього сущого, і ніхто із мужів ані слова не зміг заперечити. Раптом з натовпу вийшов якийсь перегрін жалюгідний, і з такими словами звернувся він до Ківерія. Мабуть, сам академік Платон, син батька Платона, що в Скіфії міст збудував через води стрімкі Борисфену, розкривши секрети ковальські бога Гефеста, зараз у царстві Аїда крутиться, наче гвинт Архімеда. На те світлосяйний патрицій Ківерій обурився. Як ти мені, достойному правнуку Ромула, посмів дошкуляти в лице мерзенними греками? Нумо, зайдемо зі мною, мерщі, в клозетаріум. Там я тебе за древнім елінським звичаєм швидко із хлопчика мужем зроблю повнолітнім. От тоді й поговоримо про архілеїв з Платонами. І відсахнувся натовп плебеїв тоді від Ківерія, бо премного достойна була його мудра відповідь. Ну, це я вже почав читати свої нові вірші. Феноменально. Мабуть, почитаю щось із них. Галина Марківна Улянина, жінка порядна і соковита, полюбила іншопланетянина. Як то кажуть, до нестями і не самовито. Але ж ми уявляємо прибульців так, як вміємо, бо над нами тяжіть книжкові і кіношні штампи. Мабуть, вони прибульці красиві, або прикольні, як мінімум. Або вони рептилоїди зубасті з когтистими лапами. А прибулець Галини Марківни ламав всі стандарти. Причому ламав так ґрунтовно згори донизу. Бо виглядав він, як би пом'якше сказати, ну, як виглядати може калюжа слизу. Хто знає, де вона здибила того коханця, хоч би слимак якийсь, а не це страховище. Чайний гриб на вікні в 3-літровій банці, і той виглядає якось антропоморфічно. Воно навіть телепатично не виходило на контакт. Лежить собі серед хати, звичайна калюжа. А Галина Марківна торкнеться долоною ніжно так і примовляє. Андрюшенька, ти мій Андрюшенька. Батьки заходили на оглядини, були в шоці. Тато в той вечір мовчав і напився дуже. Мама сказала, знаєш, доця, я завжди на твоєму боці. Тато, виходячи, чуть не поскользнувся на Андрюші. З тих пір непомітно, та трохи змінився світ. Але кожен вечір з відерцем виходить старушка. Сусідки привично тільки і скажуть у світ. Он, Галя понесла гуляти свого Андрюшку. А хто має більшу любов за Галину Марківну?
Любов безумовна, не шукає свого, не величається дуже. І йде собі літня жінка квітучим весняним парком. У відрі з думками про Альфа Центавра хлюпається Андрюша. Семен Андрійович сидів і придумав нову релігію. Суть релігії максимально проста. Єдина духовна праця – треба підходити до стіни і стукати в неї пальцем. Ні богів, ні текстів, ні посту. Просто стукай пальцем і все тут. Пальцем в стіну стукаєш. Просто. Просто так врятує цей всесвіт. Не те, щоб одразу, не з перших кроків, спочатку сміялись, та от, за якихось буквально декілька років віра пішла в народ. Понеслось, як зазвичай буває в людей, коли мода пішла повальна, роботяга і хіпстер, буддист і юдей стукали всі буквально. І намітилась єдність релігії і нації. Бо конфлікт, суперечка чи що, підійшов до стіни, подлупав пальцем, ну і як би всім хорошо. Та ось прокотилися перші сумніви селами і містами. Як правильно в стіну треба стукати? Одним чи двома перестами. Повстав єретик на єретика, захлюпала каша кров'яна. Бо стінка тоді має бути яка? Бетонна чи дерев'яна? Семену народи кричали «Сукати!», а той лиш бухав панічно. Бо люди вмирали за те, як стукати, ритмічно чи аритмічно. Так людство загинути має здатність в світовій релігійній війні. Тому що Всесвіт рятує складність, а простота – ні. Про наступний вірш, на комусь, його розмістили на якомусь, після того, як я на Фейсбуці виставив, його розмістили на якомусь сайті під заголовком «Український поет оспівав красу черкаської землі». На Черкащині ми укурені, ми погашені, ми розпещені, ми розхристані, ми забули про час і відстані. Тут таке з землі проростає, тут таке по небу літає, тут таке з нори виглядає, хто не бачив, той не пізнає. Тут води з криниці вип'єш і тебе уже накриває, тут із глини, що тільки не зліпиш, то одразу все оживає. Тут дрючок чорнозем встромляєш, а він з тобою розмовляє. Тут усе під ногами ходить, а усе над ногами колотить. Тут таке у повітрі розлито, тут з-під ков злітають копита. Тут дощить по ночах зірками, тут зірки можна брати руками. На Черкащині поміж вишнями витанцьовують вішну з крішнею. Ми заглиблені, ми загриблені, ми озера красою зариблені. Ми розбещені, ми угашені на Черкащині. Генетик Пилип із села на Волині під Гайці виростив якось було з пробірки денисівця і неандертальця. Не знала ні ліва рука, ні права, що роблять вони ці руки, бо етичний аспект – то інша справа, а наука – завжди наука. Втім, з аспектом один проблем не виникло, бо любив їх Пилип як рідних дітей, всім серцем. Денис виріс схожим на Олега Винника, а Нео навіть дуже схожим на односельців. Пораються собі по хазяйству до вечора зрання, Пилип сидить в кабінеті, робить свою науку. Нео бувало розмалює хату сценами з полювання, а Денис такий ні-ні, та й зробить сокиру із каменюка. Або начепляють дівок десь біля генделика і ведуть до Пилипа, щоб не скучав від скуки. Давай, Пилипе, займатися євгеникою і генетикою. Пилип відкладає свої пробірки, ну, хіба що заради науки. Або, наприклад, беруть в магазині столичну, доливають коло і п'ють із горла по колу. Хтось скаже, немає видів, які існували вічно. Але ж це не привід жити не по приколу. Набухне блідою блакиттю полуденне небо. Сонце в зениті, наче в небо вбитий кілок. Ідуть з бодуна по селу Денис і Нео. Два представники єдині двох тупікових гілок. І дивиться вслід кроманьйонство при цьому присутнє. Ніби кудись минуле і майже казкове, а насправді дивляться всі у своє майбутнє. Таке ж зрозуміле, прекрасне і тупікове. Пекло.
Ти бачила, яка у неї фігура? Подивишся і розумієш, Бог є. А він зі страшною сусідкою крутив шури-мури. Жінка пішла, а він сидить тепер п'є. Дочку Сніжаною назвали. Валя, ти тільки мовчи. Ти знаєш, скільки у них паїв? О, та там багачі. А Толіка цигана, помниш, кума сокирою зарубав. Ну, воно то понятно, можна, різні бувають случаї. Суто правдавно каже, що совість мучає. У мене ж старша дочка от ета вийшла за того Борова. Оце купила хорошу газету, там і кросворди її про Кіркорова. А Коля, Колю, помниш, повісився. Та там все життя оброблене. І наше воно йому було треба, кажуть, йому пороблене. Валя, я тобі так скажу, сім'я то святе. Батюшка в церкві розказував, що коли президент буде жінка, то все розцвіте. А мій алкаш на гробки помер, отака йому Божа мість. Знаєш, Валя, я в Бога не вірю, але все-таки що-то є. Гуру Авксентій, великий магістр і верховний жрець, сидить, наче вкопаний, лише хвостом нервово мотав. Йоб твою мать, думає Авксентій, і додає, пиздець. Це ж треба було народитися в тілі кота. У мене був план людства спасіння. Я все розписав крок за кроком. Я мав народитися, ні, не месією, але крепким таким пророком. Десь у плетеві карми случився якийсь бардак. Боїдріть, калатіть, висловлюючись фігурально. Ну скажи мені, Боже, ну що я робив не так? Може, не допустився? Може, в лотос сідав неправильно? Люди в'яжуть мені на шию якісь банти. Їхні діти постійно хочуть зі мною гратися. Скільки там цікаво живуть коти, якщо вони в голі роки мабуть 15-20? Народитись котом? Курва. Як нахуй, сука, як? А реально ж бути могло набагато гірше. Врешті-решт, не свиня, не москаль, не хробак. Ну подумаєш, кіт, і на тому спасибі Крішні. Є мета і в кота, і маневр для духовної праці. Раз на то Божа воля, приймай, нема базару. Є небитий посуд, штори і хазяйські капці. Ну котом так котом, йомана, блядь, сансара. Депресивний вірш. Осені були, очі були у осені, вирви і здохне. Осінь така, що можна здуріти трохи. Злипши листких позривала, блядь, угашати. Осінь така, ворогам би бажати і бажати. Щоб осінь така, хоч очі виколи нах, щоб не бачити ці ямочки на щоках, щоб не бачити цю родинку під губою. Осінь по вулицях йшла паршива з собою. Сонце над містом палало, наче соляра. Обертався на все, що в светрих і окулярах. Плющила осінь, як метадоновий тріп. І на мої привіт отвічала ріп. Осінь така не рятує гітазепам. Падала жухле листя, наче листик спам. Алоїзій Адольфович був мужчина з характером. Завжди досягав всього, чого захотіло. Якось Адольфович зайнявся містичними практиками і вже за місяць навчився виходити з тіла. Так раптово, причому, що він не одразу повірив. Алоїзій не знав, чим без тіла займаються душі. І тому першим ділом полетів у сусідню квартиру, щоб підглянути, як сусідка миється в душі. З'ясувалось, дивитись без тіла взагалі не цікаво. Ну, стояла якась людина під душем. Ну, милась. Не струмила грайлива вода, просто стікала. І на цьому усі ідеї його скінчились. І душа Лаїза з невірою сповнена вщерть, полетіла бурмосячи. Ні, не моє, не моє. По дорозі було чуть не втрапив якусь круговерть. Ага, а торсійні поля, значить, все ж таки є. Біля тіла... Біля тіла вже чатували тіпочки з мечами. Двоє жлобів безтілесних сказали: «Завжди. Ти тут що? Типу самий умний, случайно. Ще раз вилізеш з тіла, тупо получиш пизди». Після цього він вже не робив нічого такого. І по життю став більш таким прагматиком. Бувають, спитають: «Адольфич, ну як там йога?» «Та пішли вони нахуй, ці ваші духовні практики».
пісня на смерть биття, причому любого митця, виконується з почуттям непозбудної бентеги, але натхненно і бажано з полтавською вимовою. На ланах із зерняточка проростає полосячко, наливається силою, дарить оку красу, вижнуть збіжжя комбайнами, перемелють у борошно, а із борошна випечуть пиріжки і мацу. Будівничим відкинути, може камінь наріжним стать, з побутового мотлоху понароблять коробок, а від тебе залишиться, а від тебе залишиться, а від тебе залишиться творчі дороги. Все для чогось у світі є, все для чогось свій вік жиє, тільки ти як дурний стоїш, несуразен і робок, від тебе залишиться, бо від тебе залишиться, бо від тебе залишиться. Над гробом! Ще пісня. Я дуже люблю русську авторську пісню. КСП. КСП, так. І нещодавно я переклав Булата Шаловича Куджаву. З гріб гітари? Вільний переклад. Ну, скажімо так, дуже вільний. Ну, якщо чесно, то дуже-дуже вільний. Отже, грузинська пісня. Москаляни добитого в теплу земельку зарию, осаджу чорнобритці й барвінок посію траву. Я налию собі, хочеш з медом, тобі я налию, бо навіщо тоді на землі на цій вічній живу. Перевірю на бою, начищу свого машингвера, на борту Байрактара слова напишу на Москву. Заспіваю червону калину і наш батько Бандера, бо навіщо тоді на землі на цій вічній живу. Тож нехай вороженьки позгинуть росою на сонці, хай мої чорноземи удобрять собою москалі, де узвуль, як то кажуть, і я тут на світлому боці, бо на рідній землю живу, на своїй богомданній землі. Діти, відійдіть від тарілки. Тарілка не іграшка, а засіб міжпланетної комунікації. Шановні самки, позабирайте своїх личинок. Анігулюйте їх, а вона давайте посрація. Підходьте ближче сюди, двоногі потвори. Всього на два слова, бо пора вже летіти далі. У вас тут все є, гори, степи, море. А ви скиглите про зубожіння, як жебрак на вокзалі. Вас сюди відправили мільярд років тому, щоб підготувати планету і зробити мапи підходящі. А ви мало того, що весь час протягали муму, ще й еволюціонували в якихось мав прямоходячих. Навіщо ви дали спаритись з собаками і свиням? Яка практична користь від гімна серед вулиць? Що у вас робить вічний двигун на бензині? Хто у вас тут президент? Хто? Ви що, забув попередити. Від нас тут такий фон, що сьогодні ми всі як один протягнете ноги. Ось мені, Кальмарич, вмикайте гравітофон. Летимо на Центавра. Впишіть у журнал. Безнадюга. Дивлюся оце на вас, діти. Не бачив я молоді веселішої. А все ж таки, повірте старому діду, колись було все зовсім по-іншому. Зараз вже хто пам'ятає мало, що у році 2050-му відбувся на Сонці чималий спалах в результаті випробувань мирного атома. 3 дні рожевим світилось небо, і нова мутація принесла ось цю красу. Майже всі люди почали ходити під себе шоколадом, морозивом і всяким тірамісу.
Вмить збанкрутілу цукеркові корпорації, грубо розчавлені в'язким солодощі валом. Не питайте мене, як було до мутації. Скажу одразу, вас би це здивувало. Свідомість дала набуття миттєвий удвід. Кажучи просто, з людством щось поробилося. І почався такий прекрасний новий світ. Вірі Павлівні під барбітуратом навіть виснилося. Стали мутантами враз практично всі люди. Але як я обмовився, майже, тобто не всі. Стали колишні нормальні вигнанці й облуди, а серед них королі, бізнесмени, митці. І будьте хоч Чікатило, Петра Макрішною, незалежно від статусу, поглядів, статі і нації, соціальні ліфти тепер працюють по-іншому. Не можеш насрати мармеладом, пиздуй в резервацію. Явного з часом завжди підлаштовував кроки. Наше мутантське майстерство знаю не зле. Ось мені вже 94 роки, а видаю найвишуканіше крем-бреле. Справа в часиці була не в солодощі, в браку, просто був інший порядок, не те, що зараз. І повірте, слова «лизати комусь сраку» звучали як найобразливіше з образ. Ви з цим виросли, і воно вам якби нічого. Може це замисел Божий, якщо є Бог, і якщо він є, то жарти смішні від цього Бога. Важко, скажу я вам, жити на зламі епох. Якось до знаменитого учителя дзен прийшов учень і сказав, і спитав: «О, учитель, в чому смисл дзен-буддізма?» Пішов нахуй кацап йобаний від того. Дофіга вже про кацапів тут не читали. Я розумію, що соціальна поезія, громадянська лірика. Зараз я візьму нову пачку бумаги. Читайте собі про кацапів. Давайте про москалі. А можна мене вже задовбали? Я хочу щось таке бути від цього. Ну, трохи лірики. Ховрахи Донбасу. Фазанини мої, фазани, на донбаських широких просторах, ні в шахтах, ні в копанках норах, ні тим більш в терикодових горах, не сховатися вам від війни. У суворім запеклім бою, коли кулі над степом цвіркочуть, коли випаде град серед ночі, хто кого в результаті замочить фазанам взагалі все одно. За які ж то такі за гріхи від людських вам ховатись пожарів? Ще до половців, скіфів, хазарів тут єдині були господарі, фазани і ще ховрахи. Ховрахи ви мої, ховрахи, польові, шмигодливі боги, ви виходите в снах на дорогу, мов дитинство моє босоноге. Ховрахи ви мої, ховрахи, і біжать ховрахи з фазанами в майбуття крізь степи і страхи. Що залишиться там поза нами, фазани і ще ховрахи. Та, ну, оце от справжній зразок. Справжній зразок громадянської лірики, ну я її називаю пісня зрадофіла. Зрадойоба, кому лучше. Вона виникла з того, що Олег Саман, якось написав на Фейсбуці фразу: «Все в нас якесь хуйове, тільки земля хороша». Все в нас якесь хуйове. Дороги у нас хуйові. Телебачення і зарплати, медицина, суди, міліція. Що тоді міліція була? Зараз уже хороша. І люди у нас хуйові. Чи як би то ліпше сказати? Поодинці всі ніби нормальні, а взагалі хуйові. І свята у нас якісь радянські. Гей-паради і ті хуйові. Лиш дівчата у нас красиві, а ще в нас земля хороша. І історія у нас хуйова. Все якісь втрати і зради, а трапиться перемога, то потім іще хуйовіше. І сусіди у нас хуйові, і президент, ставити ім'я чинного президента. Навіть те, що у всіх хуйове, у нас якесь особливе. Хуйове, причому, не локально, а в цілому і безповоротно. А Конституція в нас пиздата. А ще в нас земля охуєнна. Приспів. Земля моя, моя рідна мати, море, степи, Дніпро і Карпати, вишні хрущі, хатки і парканчики, зорі в озерах, в
лісах кабанчики. Що, я трохи відходжу вже від цієї громадянської війни. Вже почав. Кожен вечір в своїй кімнаті вона вдягає найгарніше плаття, на вікнах щільно засмикує штори, взуває туфлі на високих підборах, фарбує губи помадою жирною, накладає на очі макіяж вечірній, вмикає збірку романтичних балад, розгортає чорний гіркий шоколад, загортає цигарку, запашний табачок, запалює канделябр, 12 свічок, після чого вона наливає бокал дорогого вина, стає перед люстром у позі вальяжній і незрозуміло до кого каже. Розумієш, ми надто різні люди, тому у нас із тобою нічого не буде. Задуває по черзі 12 свічок, допиває вино, тушить бичок, змиває з обличчя макіяж і помаду, доїдає в процесі шмат шоколаду, сукню і туфлі ховав гардероб і падає в ліжко, як принцеса в гроб. І так їй радісно, наче в раю. Він мене любить, а я йому не даю. Афінська школа. Грек Аристотель Юхимич Єрмола, колишній інтелігент і учитель праці, сидить у парку імені Комсомола в античній альтанці за стіні. З занедбаних хащів, як завжди в цей час, діловито виходять Тарас і Сава. По Тарасу видно, що йому нормас, а Сава завжди красава. Щось є, Юхимич, виручай, друже. Ти ж бачиш, як вечір проходить безплідно. Колеги Аристотеля поважають дуже. Може за рік, а може за ім'я солідне. Сидіть і чекаєте, граждані і гражданки. І в словах його спокій залізобетонний. І ось незабаром на східцях альтанки з'являється композитор Боря Платонов. Здорово, Аристотель. Боря, ну що? Та в мене галяк, та що там казати? Думаєш, я би порожній прийшов, якби не ота попередня влада? Кого ти тримаєш за ідіота? Не соромно друзів водити за ніс. Ти вчора 100 метрів мідного дроту спиздив і хоч би чекушку приніс. Не ждав я від тебе, Юхимич, такого. Сидите тут, як в темній печері в'язні. У світі є стільки ідей толкових, а ви позаздрили чужому щастю. Які ідеї? Спустись на землю. Юхимич гупає Борю в рожу. Сава Тарасу каже, ні, бля, Платонов, звичайно, друг, но все вже. Боря встає, і за пару хвилин, сутулившись від прохолоди, Аристотель виймає з широких штанин 4 фанфурики глоду. Аристотель каже, ось воно, чи багато людині треба? І всі дивляться зачаровано. Сава красава з Тарасом, і Платонов з розбитим писком, як вкривається зоряним небом, Маріу Поліс над озером Меотійським. Ось я шкарпетку беру і ховаю під ліжко. Ось я другу шкарпетку беру і ховаю в шухляду. Так я хаос могутній у діях випереджаю, чином таким надбуремним звитягу здобувши. Ось я на ложі хоробро не роблю нічого, не полишаючи тижнями рідних пенатів. Хронос з розпуки картає себе бідолашний, так знецінити його ще ніхто не наважився. Потім у ванні хвалу воздаю Посейдону, потім Деметри дари приймаю без міри, потім нагий перед люстром стою я у роздумах. Чи посрамить Аполлона, чи, може, не треба? Так я щоденно свій подвиг чиню героїчний, боги до мене взмолилися, дай собі спокій. Їдь же, оруж, в колісниці до понту Евксинського, щоби погратися з німфами в ігри вакхічні. У будинку на вулиці Колоса, поверх третій, а може десь п'ятий, хтось кохається так, дуже голосно. Навіть, можна сказати, занадто. Півгодини вже рівно півдні, наче осі спинилася мить. Попри нишкові бабусі замріяні. Мурзик сів, наче сфінкс. І сидить. Вітерець в листяній гущавині розігнався, причаївся і вщух. Дві студенточки філології повиймали навушники з вухи. Ось якийсь мужичок сухожилистий вийшов з дому заради мети. Він сміття на смітник хоче винести.
І не може ніяк донести. Хтось забувся, що визвав таксіста. Той сидить, нікого не жене. Кожен думав про щось особисте. А можливо, що всі про одне. І допоки лунало і линуло, наростаючи мірно, без пауз, все здавалось таким швидкоплинним. Все так, таким несуттєвим здавалось. Наливалося необережно, вирувало солодке і пінне, хтиве ніжно, розпусне, безмежне, неприборкане, дике, нестримне. Лилось в душі застиглі без пороху, в центр людського єства розіп'ятого. Водограєм спадало із поверху, може, з третього, може, із п'ятого. І коли нарешті це сталося, невдержимий катарсис у спалах. Всі ще деякий час прислухались, а тоді розійшлися по справах. Порція алкоперечків. Сьогодні я в кафе замовив тірамісу, чизкейк і сік. Сиджу і думаю печальний, кого я хочу наїбати. Аркадій чить на пам'ять тости, душою компанії, щоб бути. А звуть Аркадія халявщик, скотіно, жлобі, підарас. Під час обідньої перерви Валера бігав в Купідон. Ну там на ланч, ну трохи випить, ну забухати, ну а що? Не пив 2 дні і сотку баксів відклав собі на чорний день. І раптом серце підказало, що чорний день уже настав. Творча баба. Зранку вона варила каву із цинамоном в старій кам'ярні десь на околиці Ляйпцигу. Вона розливала, як завжди, у 2 філіжанки, хоча він від неї втік вже як 2 тижні. Окей, казав вона, тобі з нею п'ється міцніше пий, віддавайся, як ти любиш розумування, Архімед. І тоді здавалося, що хтось за неї все пише, після чого вона надовго загорталася в плед. Десь у іншому світі гілля поламали морелі, і така благодать, тільки знай, що сапай підгортай. На етюднику сохнуть хуйові, як смерть акварелі. Творча баба – це зло, творчих баб не пускають у рай. Знайшов Василька Горобця, ямку видлубав паличкою і закопав. Ось тобі і могилка, пташечка. А потім ще грака недогнилого Василька в іншу ямку присипав. Спи собі, пташечка, спи, малесенька, спи собі, ципанька, ципа. А коли Василько кота знайшов, то вже похорон був, 7 похоронам похорон. Пан отець мимо пройшов і перехрестився, і знесунувся з докором. Навіть потім до Василька прийшов, каже, боже ж ти не боже, що ти за дитина така не знаю, а вірно робиш, що тварин хорониш. Так у всіх дітей гаджети, в ногах гіроскутери, в головах вітер, у соцмережах дітей ферми. А у Василька реальний цвинтар. Буде Василь грабарем у майбутньому, чи комірець білий, офісний, чистий, зараз немає ніякого значення. Бо у Василька справжнє дитинство. З трансом Віталіком ми познайомились на вечірці, в день відкриття виставки якогось там мистецтва сучасного. Я сказав напряму, познайомимось, ну, тобто сказав як жінці, після чого почали зустрічатись доволі часто. Віталіна була досить жіночна і цнотлива, тому подробиці її анатомії відкрили значно пізніше. А так ми ходили в театр, в кіно і на пиво, а ще проміж нами вперся старий друг Міша. Міша взагалі поводив себе як мудак і почав борзіти. Ніколи в житті за баби ми не сварились, а цей дебіл почав присилати квіти. Коротше, в Міші прокинувся Казанова, альфа-самець і мисливець. Віталіна із кожним днем видавалась гарнішою. Всі ці Шанелі, Версачі і Прада. І тоді я сказав, вибирай, або я, або Міша. Так раптово мені відкрилась сувора правда. Шоковий стан у мене тривав недовго. До того, що його змінили думки цікавіші. Тепер я точно знав, як не дуже ламаючи голову, можна витончено помститись придурку Міші. Міша зі мною місяць не розмовляв. Що в свою чергу мене неабияк потішило. А втім, треба сказати декілька слів про Віталіка. Віталік був простим пацаном з Нетішина. Віталік з дитинства себе відчував тупо жінкою. Хоч хлопець був роботящий, не славився трутним, якось Віталік не витримав, психанув
і наростив собі груди. І став Віталік баба-бабою, ну хіба що спрутним. Варто зазначити й те, що Віталік був трохи мрійником. І богемне життя столичне уявляв собі трохи по-іншому. Ну так, да, бо Віталік ще ж був ще й поетом-гіриком. А тут сама Алкашня, ну там я, ну Міша. І от що я хочу сказати, що справжнє щастя – це не тоді, коли буквально збуваються мрії. От пам'ятаєте ту цитату про щастя із фільма? Так от, щастя нема, є лиш друг, що тебе розуміє. Щоп'ятниці, я, Віталіна і Міша збираємось на Подолі, валимо в нефільтрат і починаємо люто пити. Ми з Мішею буває хапаємо Віталіну за цицьки і кричимо «Віталька, покажи хуй!» Віталіна регоче дико, а за сусідніх столиків на нас обертаються зацікавленими процесом зворушені пики. Сиджу в моряча Асані посеред міста Рішакеш. І нахрінає на Подолі стовбур вчора забухав. Максим створив секретну секту і просить звати його на гваль. А люди кажуть нецензурно, непросвітльовно, що знає. Альберт зміщає точку зборки і бачить колір, наче звук. Подивиться на розовенький, а чує, сука, щас в'їбу. Андрій в грибах не розбирався і ніц ще сам йому казав. Осте з тебі, бобу, Андрію, це не лисички, а грибок. Атеїст Вальдемар був атеїстом свідомим. В усьому завжди покладався на факти і докази. Тримав на полисці словник атеїста в три томи, дивився на ютубі Невзорова і Річарда Докінза. В житті Вальдемар людиною був порядною. Ніколи ніхто не сказав би про нього лихого. На стандартні питання відповідав вірянам, щоб бути моральним, я не потребую Бога. Був Вальдемар із тих, хто не дуже любив після роботи у скупчення публіки бертися. Замість театрів, концертів та вліз по гриби, Вальдемар обирав на дивані побавитись в Тетріса. Хай за вікном літня спека чи дощ, як з відра хутко стрибали пальці по клавіатурі. Мабуть, така чітка, невигадлива гра відповідала його прагматичній натурі. Бережно клав цеглинки зарядом у ряд, наче досвідчений муляр-шесторозрядник. В світі його панував конструктивний уклад, простір евклідовий, детермінізм і порядок. Та коли особистий рекорд мало бути побито, і неслися фігури, неначе скажені із дурки, Вальдемар починав молитися несамовито, щоб випала зверху та сама потрібна фігурка. Господи, квадрат, будь ласка, Боже, квадрат, а тепер паличку, Господи, квадратиків досить. І в мозок на іронні зв'язки вкарбували факт. Нерідко падало те, що він дійсно попросить. А коли випадало не те, за що він молився, об'являли свідомість докори, немов реп'яхи. Так, я знаю, казав він. Напевно, я десь помилився, і та закарлючка була за мої гріхи. Вальдемар не чув, а може забув про Скіннера і його голубів. І ось так непомітно, потроху, не підводячись з ліжка в запеклій своїй боротьбі, атеїст Вальдемар палко увірував в Бога. Ну добре, Тетріс – програма. А що не програма? Питання. Це згусток цієї ж енергії, якою і я теж є. І наша взаємодія – це одвічний процес споглядання матерії, що у розвитку сама себе пізнає. І якщо на рівні субатомному закони завжди єдині, то значить були притворінні, прописані у віках, потопи і землетруси, і все, що твориться в країні. І я, що лежу на дивані, і Тетріс в моїх руках. Так за грою Шерявін думками, то низько, то високо, у ваганнях спіймати істину спереду і ззаду, Вальдемар постійно приходив до різних висновків, але завжди за ними стояв чийсь розумний задум. З неба Бог дивувався, що це за чокнутий пеніс. Вальдемар же продовжував грати знову і знову. На Великдень сходив у церкву освятити Тетріс, а під роліком Докінза написав нехороше слово. На цей вірш надихнула Анжеліка Рудницька, якось вона у себе на Фейсбуці написала. І сміх, і гріх, українські реалії. Укладають асфальт, їде каток, а за ним йде огрядна жіночка і ногою в шльопках намагається затоптати нерівності. Технології 21 століття. В стольнім граді Кия, у бульвару Лесі, наче слон неспішний, крепкий, як базальт. Щоб каток могутній, щоб каток кремезний, свіжий розпашілий, трамбував асфальт. А за тим каточком
Важна та огрядна, у жилетці формінній тітенька йде, де не додавило велетнем асфальта, ніжкою до лаву тьотя доведе. В мандрівців заморських вилізли зіниці, із розпуки розпачу кров'ю цебенять. Не збагнути того бусурману-німцю, і новірцю розуму того не пойнять. Де пройде левіткою, де погляне навіть тьотя-робітниця, мавка лісова, де ногою в шльопальці грудочку придавить, там росистим ранком проросте трава, там червона рута зарясніє цвітом, папороть розквітне у купальську ніч, там дівчата в коси повплітають квіти, парубкам на радість, радості навстріч. А коли над містом пройде літня злива, вирветься з колектора той, хто греблі рве, і побачить місто найдивніше диво, як асфальт чарівний у Дніпро пливе. По бульвару в лесі йде куток в розвалку, а бульвар впирається прямо в небозвіт. На гіллі каштанів гомонять русалки, а з кущів чугайстих дивиться у світ. Гразний Євстратівський Ягодина прожив реально нудне життя. Та яке там життя? Суцільні будні. У всіх була війна, як війна. А в них навіть німці в селі стояли якісь занудні. Самі прийшли, самі пішли. Герасим Євстратович тільки в армії почув звук автомата. І то два рази, і то в учебці. А так, як армія, 3 роки стоїть вату. Потім був універ, здавалося, ось тут розгорнутися авантюрному духу, доки не зрозумів, що підпільний гурток тупо пробухував його стіпуху. Події залишивши боротьбу національно визвольну, Герасим Євстратич відправився піднімати цілину. Повернувся через 2 роки, злий і розхристаний, і на всі питання відповідав «Тану». Тоді Герасим Євстратич вирішив стати духовним і подався в штунди. «Буду молитись, – казав він, – і істина відкриється мені сама». Істина не відкрилась, не ставалося чуда, і Герасим Євстратич вирішив, що Бога нема. Повернувся Євстратич в рідне село, одружився на Гальці, бригадирці з колгоспу. Галька була дурне ракло, ніфіга не духовна, але на язик гостра. Герасим Євстратич її, мабуть, любив, бо була в ній, як він виражався, начіночка. Діти всі як один пішли характером в Гальку, і Євстратич їх ніжно звав «Мої ж ви бидлечки». На схилі років Герасим Євстратич став зовсім відлюдькуватим і мовчазним. На це односельці вже не звертали уваги. Мовчіть і мовчіть, то й хер з ним. І от якось Герасим Євстратич з каністрами у очі пробігся сільськими городами і дворами. І запалали 42 хати, як 42 свічі. Так що з неба це виглядало як пентаграма. Герасим Євстратич дивився на діло рук своїх в центрі процесу, вслухався в нажаханий хор галасливий. Буття помалу набувало сенсу. І, здається, вперше в житті він був щасливий. Експерт підробку обнаружив. Це не Малевича квадрат. І вже квадрат не дуже й чорний, і вже не дуже той квадрат. До інститориса на свято припхалась тьоща ночувати. Він відкриває молот відьом, дописуючи ряд ознак. На панахиді урочистій хтось анекдота розказав. Відставив батюшка кадило, а ось простір'я це ще. Геннадій військо аватарив. Проте, коли йшов у бій, у ворогів траплялась срачка. Хуй попадеш в таку мішень. Так. Я вже добре читаю? Та ми до ранку готові. Та мені і подобається. Я в дурдому згорі записи. Коли я засинаю, я чую голоси. Коли у сні літаю, я чую голоси. Співають херовіми небесної краси. І ввечері, і зранку я чую голоси. Я обраний, я чую голоси. Здійснюю я свою місію, я чую голоси. Здригаються простори, і гори, і ліси. Я обраний, я чую голоси. Я здійснюю я свою місію, отак прийшли часи. Я обраний, я чую голоси. Убей, убей сусідку, убей, раз вопаді. Она іщаде ада, сусідку побіді. Она твой мозг ворует і прячет в бігуді. Убей, убей сусідку, не бойся і іди. Thank you.
мама на Альошинку не нарадується. Таке виховала Зула та Анисиночка. Сидить собі вдома, по бабах вишляється. Альоші 44 роки. А що йому, поїв у теплі, він весь самостійний і я з ним не строга. Я не чіпаю його взагалі, хіба що б'ю по руках, щоб пісюна не трогав. Якось Альоша пішов і на всю пенсію мамину набрав мотлого всякого в будівельному магазині. Мама подивилась на Альошу і сказала, і правильно, і відчула якусь таку гордість за дорослого сина. Проте Альоша, як думала мама, не став робити ніяких ремонтів. Приносив з вулиці оберемки хламу і з цього щось потім дивне востив потім. Скажи, Альоша, що з того буде? Не мучай маму, молю Христом. Альоша щось мовчки пиляє і круте, завмер, подивився і каже, гніздо. Сусідки в дворі обсуждають політику і бізнес, ненавидять молодь, прем'єра і ціни на гречку. Мама в розмову вставляє, а мій Альошенька виріс. Цілими днями в'є своє власне гніздечко. Одного разу Альоша прийшов додому не сам. Знайомся, мама, це Юля, вона архітектор. Далі почали творитися чудеса. Або й не зовсім, як може вважати дехто. Скоро у них в гнізді з'явилось яйце. Розміром зі страусяче, трохи крупніше може. Юля весь час сиділа на яйці з серйозним лицем. І леді її підміняв Альоша. І хоча Юля жодного разу не виронила ані слова, мама з часом звикла на Юлю потроху. Казала собі, ну в принципі, що тут такого? Не курять, не п'ють, не голодні, слава Богу. Так вони жили життям своїм дивним ледачим. Чому би не жити? Заліз у гнізду і живи. А потім настав несподівано тихий святвечір. І в двері хрущовки постукали три волхви. Чому я не італієць, Господи? Чому я не народився в Генуї чи в Неаполі, чи на околиці Рімені? І був би прошитий з дитинства власним своїм маркордом і не знав би ні Віктора Павліка, ні Віктора Цоя акорди. Чому я не італієць? Італійців за нас вдвічі більше. Народитися італійцем шанси були вірогідніші. Чому я маю, що маю? Чому я мушу це знати? Щоб мати сусідів дебілів і слухати кончену вату? Ну невже це так важко, Господи, щоб замість Кобзона Карузо? І найближчі сусіди – французи. Уявляєш, суцільні французи. Сидіти б десь зараз в Тоскані, обіймати свою рагацу, пити якесь капальбіо, виглядаючись присмірки дня, дожерти свою гарганзолу, вдихнути тіренське повітря, прочитати стихи полежати і сказати, що за хуйня. Людство хворіє на шизофренію, незалежно від статі, країни і національності. Вагон метро вміщує в себе до 330 чоловік. Отак під'їжджає потяг на станцію, а в кожній вагоні по три шизофреніки. Стоїш, не наважуєшся зайти, потяг рушає, а ти геть із метро і по вулиці підстрибом. Біжиш, співаєш, смієшся від щастя, слава ти Господу, не знайшли. Чур мене, чур, кажеш, відірвався. Добрий день. Мене звати Віталік. Я зловживаю дієслівними римами. Коли до мене приходить натхнення, я часто буваю нестриманим. І розумію, що грішу, але ж я від душі пишу. І ладно, дієслівні, Бог з ними, але вони часто виходять однокорінними, вростають у плетиво тексту зубами корінними, і нічого далі не зробиш із ними. Я вас знайшов і сюди прийшов, щоб процес мій творчий краще пішов. Подякуємо, Віталі, сміливе рішення. Давайте дивитись далі. Що там у кого з віршами? Добрий день, мене звати Антон, і я сую всім свої тексти, як останній гандон. Відловлюю людей в кафе за кавою і прошу, почитайте ось це дуже цікаво. Сую засмальцьовані рукописи прямо в морду, люди тактовно відповідають, добре, а потім караулюю біля вбиральні. Ну як, почитали, правда ж це актуально? Але я приніс деякі свої вірші. Дякуємо, Антоне, давайте пізніше. Добрий день, мене звати Зорислава Українка, і я пишу пафосну патріотичну лірику. Про Галину, Лелеку, Смереку, Карпати, про те, як вітчизну свою захищати, про те, як дівчина плаче під віконечком, про те, як молимося за вас, сонечки, і при цьому не стримую, знов і знов постійно римую кров і любов. І, схоже, моїх віршів не люблять солдати, але я впевно продовжую їм читати. Дякуємо, Зориславо, не роби більш абито. Я
Якщо можеш не писати, ти знаєш, що робити. Здравствуйте. Я поэт Афанасий, и я вне политики. Я ожидаю, что услышу критику, но прекратить гражданскую войну, чтоб, если спросите меня, психором, пишу в нахуй довбою. Продолжим зібрання. Добрий день, мене звати Таня, і я пишу про свої пиздостраждання. Дружу вагонами трагічні вірші про те, як мене покинув колишній. Як живу з одним, а кохаю іншого, а хочеться третього, хоч першого ліпшого. І лише завібрують сердечні фібри, то кидаю все і пишу верлібри. От і зараз я згадую, як він пішов крізь порожнечу пустелю моєї розхристаної самотності. Залишився по собі уривки спогадів і сигарети, які я догорила, тримаючи в тремтячих пальцях, наче випускаючи з легень рештки спогадів. Спогадів про те, що все одно б неминуче не сталося, а чи сталося б з нами, чи не з нами. Та втім, яка вже різниця, то ж будь ти проклят! Подякуємо Тані за метафори і інтроверсії. Сподіваємось, вона не стане знімати відео поезії. Здравствуйте, я дуже богемний поет Аполлон Борщов, і я пишу зазвичай непонятно про що. А частіше пишу про поетів, які пишуть про інших поетів. Всі критики мені пишуть оди, а на творчому чорі ніхто не приходить. Ваші друзі поети, і то не слухать, а бухнути скоріш. І ми бухаємо всі вихідні, а потім я пишу ще один вірш, як після творчого вечора ми бухали 3 дні. Знаєте, Аполлон? Ви тут саме мішки двили. З усього так виглядає ніби. Хоча не завадило б вам, можливо, звернутися трохи в інший клуб анонімний. Здрасте, а мене звати хуй зна хто. Я знову вас бачити радий. Я люблю підходити до поетів, хлопати по плечах і роздавати свої поради. На книжковому ярмарку до стенду вашого я неодмінно прийду, щоб цілу годину ділитись враженнями і нести якусь лабуду. В любій компанії я з'являюсь раптово, ні звідки, зненацька, вдруг. І ніхто не здивований, бо кожен думає, що я чисто там друг. Вельмишановний хуй зна хто. Наша вам величезна подяка, але на завершення цього шапіто давайте послухаємо Полежака. До речі, а де він? Та наче ж був тут. Знову втік через отвір віконний. Невеликовний. Увага, всім увага, повітряна тривога. На телескопі Хаббла знайшли у небі Бога. Совали в надра рила, щоб дослідити, що там. Бурили ми, бурили і вибурили чорта. Продовжили бурити, все пробурили нахуй, і раптом забурились, і буром забурились у спину черепахи. Зі станції Вернацької дзвонить дослідник Дикий. Напав на нас зненацька якийсь дракон великий. Поцупив самогонку і томик трублаїні. Пришліть нам ще з тушонки, бо він поїсть пінгвінів. З Китаю знову сунеться якась нова інфекція. Заражені спілкуються цитатами з Лукреція. Знайшли вакцину, правда, і провели всі тести. Піддослідні щурята говорять анапестом. Оце б якоїсь днини в Фейсбук залізти клятий і ось такі новини із ранку почитати. Я прочитаю те, що я рідко читаю, але виходу. Це карантинні верлібри. Країна, в якій я живу, досить комфортна для існування. Особливо, якщо ви прихильник стоїцизму і Шопенгауера. Але якось в моїй країні об'явили карантин. І через одного тільки і чуєш, цей карантин нарешті покаже, хто є хто. Типу, у нас не було ні війни, ні виборів, ні революції, щоб нарешті вже, йоб твою мать, нахуй, блядь, зрозуміти, хто є хто. Я й сам регулярно став замислюватись, хто я. Іноді мені здається, що я птах Додо, який вижив і навчився літати. І тепер я лічую над ліжком в сторону холодильника, в якому сховане цінне пальне для моїх танчиків. Іноді, що я фіолетовий пакет з гречкою, який самотньо сидить на пеньку серед весняного лісу, а вночі ховається в дубове дупло і думає, що засне, а сам не спить. Іноді, що я акула з Карибського моря, яку піймали, розрізали вздовж, закатали в 2 різні посудини в формаліновому розчині і виставили в арт-центрі. Ти начебто не гниєш, але й не плаваєш. До речі, яка з тих половинок саме я? Ліва чи права? Якщо людина зрізає нігті і волосся, то нігті і волосся вже не є людиною. Їх викидають сміття, а людина залишається тут. Якщо відрізати руку чи ногу, то людина
не залишається в руці чи нозі. Їх можна замінити на протез, а людина так само лишається тут. А де лишається людина, якщо її розрізати вздовж? У якій з двох половинах? Мабуть, там, де серце? А може там, де печінка? Хоча без серця люди живуть і нічого, а без печінки спробуй тут поживи. Ну окей, а якщо взяти якийсь симетричний організм, змію, наприклад, а де у змії серце? Байдуже, нехай це буде умовно симетрична змія. У якій половині я залишусь, якщо мене умовно симетричну змію розріжуть вздовж? І тут задзвонив телефон. Дзвонив роботорговець, тобто роботодавець. Хоча, в принципі, так, роботорговець. Я не знаю, в якій я половині, сказав я замість цього. Якщо ти про умовно симетричну змію, то ти у праві. Я теж багато думав над тим, хто я. Іноді мені здавалося, що я пучок обсмажених редисок. Іноді, що я рідкісний вид чорнобильської панни. Іноді, що я монохроматичний октаедр, що завис над горою Піп Іван і співає «Харків для когось розлука, Харків для мене любов». Але коли я дійшов до змії, то одразу відчув, що я у лівій половині. Розумієш, я не знаю. Таке відчуття, що знаю від народження. Або ще з попередніх життів. Це мама, це небо, це сонце, це дерево, а це я. Ліва половина змії. Тут не може бути сумнівів. А з чого тоді ти взяв, що я права половина? А тому що кожна людина унікальна. Ми не можемо бути вдвох чимось одним. І якщо я 100% ліва половинка, тоді хто ти, як не права половина умовно симетричної змії? Дякую. Якби не цей карантин, я б ніколи не знайшов себе. На цих словах я повісив слухавку і заглянув в новини. Там сказали, що якийсь шайтан хотів убити чорта. Отакої, подумав я, і поповз на кухню всією своєю правою половиною. Одна раз таке нерамовану поезію. Відпочив, давайте тоді щось прочитаю те, що завжди читаю. Гуру, сільський вчитель Дмитро Михайлович, єдиний вчитель на всю школу. Якщо не брати до уваги вчительку української мови, яка все одно постійно хворіє, нікуди не ходить. Тому Дмитро Михайлович і фізик, і математик, і географ, і історик, і хімік, і знову ж таки вчитель української мови. І фізрук з трудовиком, це теж все Дмитро Михайлович. Воно і школа, але яка там школа? 8 учнів і всі в різних класах. Тому Дмитро Михайлович справляється, ще й хазяйство держить. Ну, ситуація як ситуація, мало таких шкіл по країні, але Дмитро Михайлович людина творча. В юності хотів на театральний поступити, художній самодіяльності завжди брав участь, поки клуб не розвалився, а в селі самі розумієте, це тільки грецьким весело. Тому Дмитро Михайлович придумав для кожного викладача свій образ. Математик, наприклад, у нього заїка. Хімік регулярно прогулює. Фізрук трохи манірний. Історик навпаки брутальний. Трудовик любить випити, а вчитель української мови взагалі жінка. Оскільки трудовик любить випити, то і решта вчителів завжди трохи веселить. Час від часу всі викладачі збираються в учительський, і тоді вже п'ють всім. Фізрук з трудовиком напиваються швидше за всіх і лізуть пиздити заїкуватого математика. Якби не Георгом з істориком, тому було зовсім не перелегке. А якось фізик зґвалтував вчительку української мови. За це його ганьбою вигнали зі школи, тому діти погано знають фізику і частіше ходять до церкви. Батьки не скаржаться. А в Дмитра Михайловича з'явилося декілька вільних годин, що для творчої людини є неоціненний скарб, бо в селі без креативу реально нудно, в селі тільки городським веселом. Ну, наостанок давайте трохи поспіваємо. Мені знадобиться ваш акомпанімент. В такому ритмі. А я вам заспіваю пісню про те, що треба любити життя в усіх проявах, любити його таким, яким воно є. Добре, приблизно так. Давайте поставимо папіломавірус, папіломавірус, поставимо його. Давайте поставимо папіломавірус. Папіломавірус, дославим той Бог, там пишіть обиватель презренні, про сумнівну красу орхідей. Прибуваю щоночно і денно у полоні примарних ідей. Папіломам, ніжна квіточка цьом тебе цьом, бо в природі нема безобразного. О, природа прекрасна, бо всьому пагавам.
Давайте прославимо, чиряки нас рацім, чиряки нас рацім, прославимо ми їх. Давайте прославимо, чиряки нас рацім, чиряки нас рацім, прекрасніші за всіх. Хай Матейсько дурманним весіллям оспіває жіночі уста. Але чисти нас зовсім не в силі, і вона безумовно проста. Бабабам, чи в сраці, чи в сраці, розпустився як лотос і ось. Результат безупинної праці, і життя безсумнівно здалось. Давайте прославимо все, що безобразне, все, що криво ноги, то собоке і криве. Давайте прославимо віруси і хвороби, посеред них частіше щось трапляється нове. Хай експерт на каналі смердючому перещить, наче знає життям. А в цей час спірахета разюча. Ну, то й ось історія вся. Ба-ба-ба-ба. Спіракета! Спіракета! Як хвороба окремих дітей. Та стрімка і подушна комета. У галактиках скучить людей. Ба-ба-ба-ба. Церквокрильці над дахами від під'їздом бабушки, свідка вділа мені юбку, діти граються в бача. Алкоголік Анатолій знову десь опохмилився і лежить тепер в калюжі, щоб власноруч наригав. Алкоголік Анатолій був колись не алкоголік і служив в військах ракетних, був почесний інженер. Якось раз на чергуванні він не ту натиснув кнопку. Щось не так пішло в системі і дала система збій. Всі давно про це забули, а система не забула. Через роки, тобто завтра, станеться Армагеддон, і загине все на світі. І звірина, і рослина, і людина, і мікроби, і жучки, і паучки. Анатолій теж загине, не здогадуючись навіть, що тому він став причиною рівно 30 літ назад. Але в тій самій калюжі, що на Харків Анатолій, як в первісному бульйоні, зародиться ДНК. І населять знову землю плазуни і гомініди, і слони і бігемоти, і букашка і ховрах. І через мільйони років буде новий Анатолій у нариганій калюжі спати посеред двора. Так лежить він сплячий брахман на межі епох глобальних, відокремлюючи фази, як досвідчений хірург, інженер в ракетній справі і у справі мироздання. Алкоголік Анатолій, руйнівник і деміург. Якщо волі щастя нема, на роботі суцільний бардак, не розтрачуй себе задарма. Вихід є, і цей вихід – хомяк. Ти від долі подачок не жди, доля завжди якась не така. Хом'яка собі заведи, заведи собі хом'яка. Хто тебе зрозуміє в біді, хто з тобою розділить косяк? В небесах, на землі, на воді, хто скажи, якщо не хом'як? Не ондатру, не борсука, на пташиний ринок піди, заведи собі хом'яка. Хом'яка собі заведи, хом'яка собі заведи, не ходи по світу один, заведи собі хом'яка, стане всяка ноша легка. Вичав себе раба, раба жебрака, і за наказом сковороди розбуди в собі хом'яка. Хом'яка в собі розбуди. Хом'яка, тоді нам ніякі вороги не страшні. Так що... А тепер ворогі! Дякую! Якуємо! Якуємо! Якуємо!
Thank you.